Серед зелені та поблизу річки волейболіста. Не до відпочинку. Вони ледь переводять подих. Між атлетами з Борислава і Червонограда – запекла дуель. Команди здобувають по одній перемозі та переводять гру у тайбрейк. Боротися доводиться не лише з опонентами, а й з новими обставинами. Всі елементи вони відрізняються максимально. Навіть порівняти два м'яча просто – класичний і пляжний. Відповідно, тут пісок плюс швидкість, тут зовсім інші, тут вихід на прыжок, вихід на блок. Всі елементи треба перестроюватися. У вирішальному сеті перемога таки за бориславцями. Хлопці запевняють, не останню роль відіграло взаєморозуміння на майданчику, бо у пляжному волейболі воно ще важливіше, ніж у класиці. Це ми показуємо напрямок блоку. Так це означає лінія, тобто це один суперник наш, це другий суперник наш. Закриваємо лінію на блоці. Це вже діагональ, це так само діагональ. Плюс можна мигати, на кого ти вважаєш потрібно подавати. А тут новороздільчанки не залишили шансів менш досвідченим суперницям із Сокальського району. Кожен суперник, я ж кажу, достойний. Насправді просто команда не підготовлена дуже до змагань, це видно просто збоку. Але ми старалися їм трошки допомагати. Наскільки ми трошки сильніші, я так вважаю, але це не тому плані, що ми сильніші по волейболу, тому що ми вже тренувані, ми зіграні. Пісок, кажуть, забирає чи не більше сил, ніж звичне покриття. Дуже складно, оскільки, якщо переходити з класики, дуже на ноги, на ікра, воно дуже впливає, м'язи дуже тверіють за швидко порівняно з класикою. І класика 6 людей грає, а в пляжному двоє, і можна опиратися тільки на партнера одного. Ці змагання – один із пунктів програми 27-х спортивних ігор Львівщини. Далі запланували туристичний похід до витоків Дністра. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Західнет. Новини.